марковий блок із 6 марок, присвячений кожному із 4 родів військ. То це сухопутні війська, це десантно-штурмові війська, це військово-морські сили України та військово-повітряні сили. А ще дві додаткові марки. Їх присвятили територіальній обороні та силам спеціальних операцій України. До кожного є своя оригінальна листівка та конверт. Марки «Слава ЗСУ» готували спеціально до Дня захисників та захисниць України. І погасити довірили саме винуватцям свята. Денис – військовий 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Роздивляється марку, присвячену його роду військ. Служив в 128-й бригаді, командував градом. Із березня місяця до серпня активно брав участь в бойових діях в захисті держави. От, а далі, знову ж таки, з ногою сталася та сама історія з суглобом, по якій я, на жаль, поки не можу брати участь активно в бойових діях. Про марку, я думаю, що одна із найкращих марок була про російський воєнний корабель. От вона зараз про сухопутні сили, про військово, взагалі про Збройні сили України. Це надзвичайно важливо відзначати такі моменти із поштою. Короткий інструктаж від керівника Укрпошти Закарпаття. Денис, керівник краю, захисник із поліції урочисто погасили марку. Наші діти ходять в школу. Працюють університети, все працює, і це дякуючи нашим військовим. І сьогодні ми всі з усіх сил повинні робити одно – приближати нашу перемогу і наближати мир в нашій державі. Що ми робимо? Укрпошта, вони молодці, вони завжди підтримують цей наш патріотичний драйв, як ми його так назвали. І важливо те, що сьогодні марка вийшла в честь наших військових, і це, напевно, одна з частин нашої підтримки, нашої духовної підтримки наших воїнів. Тираж – 1 мільйон примірників. Варто додати, це вже 7-ма марка на воєнну тематику, яку випустили після 24 лютого.